Доброго мирного дня вам. Рейтинг 1000 навіть є. Оце є монстр. Втрапив навіть в рейтинг 1000. Друга медалька за скільки там, за пару місяців вже. Друга зароблена медалька. У нас там сьогодні на вибір або легендарна, або інші приманки разом. Окрім легендарної. Візьму легендарну знову. На боті взяти. Кажуть, інші закриваються простіше. Але ж на них добра уходить більше. Як тоді може бути Святого Лаврентія? Святого Лаврентія. Та хе з ним по-старому. Беру по-старому. Розбраковуєте вже Лаврентія, дивлюся, повним ходом. Або самі, або автоматом вам власники гри розблоковують. Де там, що там клошарити. В інших. Що у нас там? Знову помітив, там де немає човника на тих локаціях, дуже важко грати. Вчора ту, звичайно, на 7 рівні ледь зловив 13 зірок. Ледь зловив. Увімкнув 80Х, суперзаряд, і пішов у великий турнір. Шукати 13 зірок. І тільки на п'яту наживку зайшов в рекорд. 27, там 700 з чимось. Звичайно. Тільки тоді. А загадкова до чого тут? Нам сьогодні і загадкову вставили. У мене є навіть ліцензії і непогані ліцензії. А наша тут Мілфа? Так, у нас тут була Мілфа. Є дуже великі варіанти закрити подію, але невідомо, які завдання будуть тут стояти. Перлини дають. Якщо перлини дають, то буде космос якийсь. Найкращі результати. Великий улов. 70. Я бачив, ти зловила вже 72К+. Мої тобі вітання. Я надіюся, хоча б 70 зловлю. 70 то вже буде. А що тут? 70 то вже буде, повинен сказати. На що це в нас сьогодні? Битви є? Битви ридбаків? Я гадав, у нас вже їх немає. Не подивився міф. Дають на цю локацію. Да. Вони нам також змінили подарунки. Раніше в легендарній давали легендарну ліцензію, а зараз в легендарній дають
Міфічну ліцензію. Що в мене взагалі не завадив би міф. Так, ну що, прийдеться вудку палити. Або 80 використати. Ну, вудку палити не дуже хочеться. 7 зірок спалиш, а отримаєш фак. 6 зірок. Вудка хороша. А це у нас яка? Така собі. Ну, давайте, прийдеться її спалити. Граємо рідко. А скоро взагалі закинемо цю гру. Та можна тут наповну відтягуватися. Хто у нас тут? Щука якась. 62. От монстри попадають. Монстри. $62. Повний фарш. У гравця повний фарш. Що у нас там? Серія. Поїхали. Наче з новими налаштуваннями трофеї не повинні відігравати якусь роль. Але будучи під трофеями десь під 3000, то все одно помітно, які суперники попадаються. Я не помітив, що ти мені показав. Вибачаюсь. Ловив і не звернув увагу. Дивився на те комбо і так не зрозумів, комбо відпрацювало, не відпрацювало свою. Якось дуже швидко воно закінчилося. Не знаю, за що ти дякуєш. Дякую тобі за те, що віддав поєдинок. В тебе перший, мабуть, був. Перший поєдинок, тому ти так віддав. Не дають нам ніяких додаткових. Маю на увазі приманок на вибір, які вони інколи вставляють. Немає. Що тут у нас? Вибираю завжди меншу приманку. Там де менше приманок. Я не знаю, правильно роблю, неправильно роблю. Тому що по іншій теорії потрібно краще обирати там, де більше приманок, і потім їх обміняти на чорні перлини. Вигідніше. А я завжди обираю, щоб до чого воно випало, невідомо. 70. Значить, ці рекорди будуть узяти дуже важко. Якщо у нас до сих пір такі малі тут показники у всіх. А що тут? 69. На що це вони битви повернули? Протрезвіли, мабуть. Мабуть, протрезвіли, самі зайшли в гру, пограли, подивилися. Сказали, ні, таке не годиться, хочемо пограти.
Тому дуелі потрібно прибрати. На один день дуелі прибрали. 69. Рекорд у мене повинен бути. Повинен бути рекорд. 14 зірок навіть. Чомусь постійно мені зустрічається цей Юрік. Постійно мені так халепе гру. Вчора зустрічав. Чому постійно? Одні й ті ж самі гравці постійно зустрічаються. То жесть. То жесть. Щось Сонар бреше. Щось бреше Сонар. Десь щось не так. На вудці 80. На вудці 80. Не будемо псувати Юріку за обох. Але Юрік мене трохи бісить кожного дня зустрічати одні ті ж самі гравці. Як так можна? Гадав, у мене там уже передостання забралася, а я навіть нікуди не продвинувався, особливо в події. Там рекорди повинні були вже закритися. Майже закритися. Не схоже, що я на першому місці. Це якось топи не підтягнулися, скоріше за все. Щось взагалі на мене не схоже. Перше місце в чемпіонаті в серії. А чому битв немає? Битви в цілому є, а в завданні битв немає. Що таке? Не слабкий суперник, не слабкий. Не знаю, яку наживку ставити. Ставлю 5, можливо, щоб рекорд залетів. Дивіться, як елітних немає. 5 наживка і елітних нема взагалі. І все-таки на цих трофеях зустрічаються вже такі підмонстрики. І ліцензія є, і вудка топова. На рекордів не бачите потрібних. 5 наживка. Супер заряд. 71. Це я що? Рекорди закрив? Рекорди і не 15 зірок? Якось не зрозуміло. Зовсім не зрозуміло. 29. Ого, у мене рекорди. 70. Ти просто зайшов рекорди зробити без поєдинків? Все-таки, мабуть, 5 наживка свою справу зробила. Майже ніколи 5 не використовую. Але так як подія, великий улов так закритий. А нагороди головні так і не узяті. Виклик, мабуть, багато дасть.
І ще цієї гедоти потрібно наловити. А вона на 5-ту наживку не йде. Міфічно. Дякую. В коментарях писали мені, продовжуй далі знімати. Я вам також вдячний за перегляди, вдячний за теплі слова, які ви пишете. І по грі, і не по грі. Приємно з вами спілкуватися. Надихаєте мене. Якщо б не ви, якщо б у нас не було двосторонньої такого діалогу, я б, мабуть, закинув вже цю ігру дуже-дуже давно. Тому що це не гра, а халепа якась. Абсолютна халепа. І вчора в кінці відео трохи неправильно висказав думку свою. Не гра гедотна, а власники гри гедотні. Гра дуже хороша. Промальована на відмінно. Просто на відмінно гра промальована. А от гедотні власники гри причетні до всього того, що в грі погане таке відбувається. Ну, в принципі, подія зіграна. Так як рекорди закриті, то все вже повинно бути закритися. Забереться виклик, все остальне закриється так. По ходу діла. Можна сказати, особисто мені подія легко далась. Можна сказати, так як все топове, абсолютно. Абсолютно все топове. Вудка топова. Ліцензія присутня на легендарну, тому вже якось остальне. А чого я сюди поліз? Хотів щось зробити. А, сонар подивитися. Що з сонаром? Сонар мені брехав чомусь. Чому? Тут прокачано, в дереві прокачано. Тут 80%. А чомусь сонар брехав. Може, це в них такі налаштування вже пішли? Коли сонар повинен відпрацьовувати 100%, він відпрацьовує так, не дуже. Потрібно було не прокачувати. Дарма. Дарма. І от знову перший раз ловлю з чемпіонату рибу, а вона щось показує, що її немає в чемпіонаті. Потрібно по завданню наловити, то просто так ловлю. Нема що більше робити. Великий турнір є. А що це за... Зараз буде прикол, якщо змінили рекорди. І рекорди там поставили 72, 75. А в чому ж там була помилка? Що змінили? Що змінили? Хто вже давно грає, то скажете, що там змінили. Цікавенько так.
Без причини б такого б не робили. Це 100% є на те якась причина. Було перезавантаження і щось змінили. Доброго дня. Вам також. Також мені казали колись просто так не витягати, коли суперзаряд не зелений. Але ж воно не завжди той зелений показує. От зараз зелений показує, а при інших обставинах чомусь зелений не показує. Можливо, зараз від берега, а коли ловиш не від берега, тоді воно показує вже. Показує, не показує. Хотів великий зайти. Там же ж нема нічого цікавого, нема що робити абсолютно. Добре, хоча б його в події немає. Не потрібно ту гедоту закривати. Це ж потрібно такі нагороди в великому турнірі. Яка його доцільність? Перше питання, а друге питання, хто в нього грає саме зараз? Під час цієї події, хто грає в той турнір? З тими нагородами, які там зараз стоять. В останній коробці золото поставиться. Ж треба така нагорода. Золото. Нема слів. І от так цікаво, як коли є всі умови, то і подія грається без усіляких питань. А коли умов немає, немає ні вудки, ні ліцензії, ні суперзаряду, так минулі події нам і не повертають. Мабуть, минулі події вже назавжди прибрав. Що там ще? Звичайно. У нас звичайної немає в чемпіонаті. Для чого вони в подію поставили звичайно? Невже я візьму перше? А ні, тут монстр сидить. Ай-яй-яй-яй, сидить і чекає. На останніх секундах буде перебивати. Ну давай, давай. Давай, перебивай. От завжди сидять, а потім на останніх секундах монстри ще. Отак у мене, який там рівень? 292. А у виклику сидить золоті медальки. Не просто золоті, а це ж кращий клан був. Та, мабуть, можливо, і зараз є. Забрав перше місце по цій медальки. 436 рівень. І оце таку виклики граємо. Граємо таку виклики. Ну, немає що робити, прийдеться поєдинки грати. Підозрюю, не дадуть. Другий вже не дадуть узяти. Ну, вважаю. Так, також постійний суперник. Або у викликах трапляється, або... Так, п'яту вже приберу. Не буду на п'ятій. Знову суперзаряд на незвичайній. І перебиваю рекорд. 15 зірок. Є 15 зірок. Зайшло все як по маслу. Так, а це також чемпіонат? На що це ти так слабко ловиш?
Або ти перший вилови показуєш такі собі, а зараз покажеш, де раки зимують. Включив всі посилювачі і зараз почне гепати. Ні, не почав гепати. Значить, серію вже закрив і закриває просто поєдинки. Не хоче здаватися. Зараз як переб'є мені одну приманку. А теж постає питання, для чого ти ловиш? Можна було віддати вже поєдинок, або там клікер стоїть у суперника. Оставалось пару секунд і все одно закидання відбувається у гравця. Що там? Ніяк не дотягну. Вже б не грав саме зараз, але так як треба дописати відео, прийдеться грати. Вже б саме зараз не витрачав посилювачі, а вже під другий виклик тоді вже б щось би робив. Ця приманка 6 рівня. А що ти не ловиш? Чому не ловиш? 40. А який у нас там взагалі рекорд по тому монстру? 37. Та гадаю, ні. Немає ніякої доцільності з тобою тягатися. Забирай той поєдинок. Мені не горить. Витрачати добро. Не бачу ніякої доцільності. Також, мабуть, в тебе 300 плюс рівень в грі, підозрюю. Не менше. А ну, покажи обличчя. Фейс контроль. Так, аж 387, 70 мільйонів. Ну, я відчував по грі, що там досить таки не слабкий суперник. Досить таки не слабкий. 70 мільйонів. Це 70 мільйонів звучить якось аж... А там вже 63, вже й перебив. Це 5 зірок. 15 зірок, впевнений, мабуть. 343. Якось так дивно, прикольно виглядаю на перших місцях і там, і там, і там. А тут чому я перший? Це ж стара локація, у всіх повинно бути. Сьогодні ми з своїми тягаємося. А що у нас там взагалі в кланових? На яких ми? На перших місцях? Це ми цих монстрів б'ємо всіх. Цікаво, цікаво. Перша є. І друга є. А скільки нам всього там викликів потрібно? Ну, в принципі, виклики, можна сказати, також закриті. Хто у нас там епічна? Звичайно. А до чого тут звичайно, якщо у нас її в чемпіонаті не стоїть? От до чого вона стоїть взагалі, ця звичайна? З одного боку добре, що вона в чемпіонаті не стоїть. Не потрібно її буде клацати.
Можливо, навіть вже й четверту не використовувати. А для чого? Постає питання, а для чого? Спалив вудку 7 зірок. Трохи шкода. Дуже легко далося. Дався рекорд. Ну, може й не дарма. 6 зірок, вудка повернеться назад. Міфічна ліцензія буде, то можливо, в принципі, нормально. А тут сонар показав правильно. В тебе серія з обох приманок зараз. 31801. Гарний улов. Це ти наді мною стібешся або ні? Ге? Я теж так вмію. Давай, не буду тобі серію обривати, нехай буде тобі в залік. Так, а тут вже монстрики з'явилися. Добре, буде такий початок. Майже останню забрав. Забрав майже останню. Жетони трохи нападало. Легендарна впала. Ну, справа залишилась за малим. Вже давно було видно будь-який тип. Прийдеться тягати будь-який тип. Не хотілося витрачатися на цю приманку, але прийдеться будь-який тип. Хоча ж його можна натягати і так, по-хитрому. По-економному. Такі справи.